Facebook на конец 2016 года было насчитано 1,8 миллиарда пользователей и клиентов мелкого бизнеса. При том, как в Украине всего лишь 7 миллионов. Ти знаєш, взагалі-то я тобі скажу, що 70% бізнесу в Сполучених Штатах Америки збираються використовувати соціальні мережі. А от яких помилок український малий бізнес припускається в соціальних мережах, ми зараз дізнаємося у нашої гості у Ольги Ілюхіної. Чекаємо. Ольга Ілюхіна – маркетинг-консультант. Закінчила Київський національний економічний університет за спеціальністю маркетинг-менеджмент. Із 2000 року працює у сфері маркетингу та комунікацій. На даний час директор із розвитку бізнесу комунікаційної агенції Garland Communications. Автор дитячого освітнього проєкту для школярів «Bob Rock West». Увійшла до топ-50 кращих українських фахівців із комунікацій за версією «Marketing Media Review». Ольга, доброе утро. Доброго ранку. Доброго дня. Большое спасибо, что нашли время. Оля, у нас традиционный вопрос ко всем нашим гостям. Весьма традиционный, но мы настолько оригинальные ответы слышим. Хотелось бы теперь услышать и ваш. Самое запоминающееся и памятное ваше утро, и чем же оно памятно? Нещодавно мы, например, готовили захід, где треба было за два дня зібрати прес-конференцию велику. Ну, тому и зранку працювали 6 ранку, и вы знаете, телеканали працюють практично цілодобово, вночі писали, тобто у нас вже не відрізняєш, де ранок, де вечір, тому що цілодобова робота йде, за два дні треба підготувати і провести. Тут вже немає варіантів. Ну, все ж таки, от, якщо людина займається ну, багато чим, і такий метод просування товару, як все для всіх, дієвий він? Може? Це такий популярний метод в Україні, насправді, коли я починаю там виробляти, не знаю, шкарпетки, що завгодно, і продаю їх усім. Насправді, в соціальних мережах, як і взагалі в будь-яких комунікаціях, що, чим би ми не займалися, рекламою, там, піаром чи СММом, взагалі дуже важливо визначити вузьку свою цільову аудиторію, щоб точно в неї попадати, так, потрапляти. Тим більше, соцмережі дозволяють робити таргетування, тобто націлювати ваші повідомлення дуже вузько на вашу цільову. Так, ви можете обрати вік, стать, регіон, там багато параметрів, інтереси, дуже важливий показник. Тобто ви можете не просто свій бюджет рознести на всю мережу, так, а обрати вузько тих, хто вам потрібен. І, ну, як показує практика, це просто більш ефективно. Так, ви за менші гроші досягаєте своїх потенційних клієнтів, а не будь-кого, так, 16+, всіх. Ось, тому, звичайно, треба визначатися за аудиторією, вона буде, може бути у вас одна, може бути декілька аудиторій, так? Але для кожної ви робите свої повідомлення і таргетуєте на них. І так і економите бюджети, і отримуєте більше вигоди, скажімо так. Все для всіх – це така розтрата енергії, яка не потрібна, так? Ну, це бомбардування таке хаотичне, яке, на жаль… А ось десь… Так, звичайно, ви зачепите когось, але… Більшість просто буде витрачена на вітер, більшість коштів. Говоря о контенті, от ваші топ-3 нашим телезрителям для контент-плана. Що необхідно в цей топ-3, по вашому мнению, учесть? Ну, по-перше, головне, щоб цей план був, так? Тому що спануйте, просто спануйте на один чи на два тижні, хтось на місяць планує. Я люблю на один-два тижні планувати наперед. І в рамках цього плану, от, ну, зараз скажу декілька фішечок. Перше, дуже зручно, коли є у вас обрані тематики чи рубрики. Тобто ви вже розумієте, в стратегії написано, які є задачі, і ви під ці задачі можете обрати там 10 ключових тем, які вам пасують, підходять для вашого бренду. Так? І вже надалі ви можете з цими темами гратися, протестувати їх, написати там на цьому тижні на ці 5 тем пишемо, на наступному на інші. І ви будете бачити вже через місяць десь, будете бачити результати, які теми краще сприймають люди, які теми не йдуть. Ви їх потрошки будете викреслювати. Тобто, перше, це теми. Друге, якщо говорити про контент-план, ви дуже маєте, це ж соціальні мережі, так? Тому нам треба цей зворотній зв'язок від наших читачів, від фанів, від клієнтів потенційних чи існуючих обов'язково враховувати, так? Тому важливо дивитися і на то, як люди коментують ваші пости, так? І в залежності від цього коригувати свої плани вже на наступний тиждень ви зробите ще краще, так? І я думаю, що за декілька місяців можна вивести свою сторінку на трошки інший рівень. І третій пункт, який я, напевно, скажу стосовно контент-планів, це
враховувати, мабуть, результати статистики, якої дуже багато є на Фейсбуці. Ви можете подивитися, хто який пост подивився, як часто і так далі. Наприклад, ви можете подивитися, що у вас йде краще – відео, чи посилання, чи картинки, чи просто текстові пости, де коли гарно йдуть. Але, як правило, це картинки і відео. Ну, от, за статистикою американською, вони 5000 сторінок аналізують на Фейсбуці, і найкращі показники у відео і картинок. Але все індивідуально. А яку ціну платить компанія за SMM за залишковим принципом? Теж такий підхід типовий український, можна сказати. Коли соцмережі, здається, що це таке щось другорядне, і само воно піде, і може його провадити будь-хто там, асистент директора, чи хто завгодно. Ну і результати виходять відповідні. Насправді, знову ж таки, я даю американську статистику, бо в нас цього ще не рахували в Україні. Наприклад, у Штатах 70% компаній планують активно просувати свої бренди в соцмережах. В основному на Фейсбуці, десь 3/4 з них – це Фейсбук. І 56% з них в цьому році, в 2017 році, планують збільшити навіть бюджети на соціальні мережі. Тобто тренд такий, що без соціальних мереж вже просувати бізнес досить важко. Тобто без них, звичайно, можна обійтися, якщо гарний продукт і так багато клієнтів, але що втрачає компанія? Компанія втрачає потенційний прибуток, тому що в мене є море випадків, коли Фейсбук реально приносить потенційних клієнтів. Так, вони бачать кампанію або рекламу бачать, або пост у друзів бачать, хто щось залайкав чи перепостив якийсь пост. І тоді приходять реальні клієнти. Хоча я думаю, що Фейсбук – це таке більше іміджеве і репутаційне. Ну, в мене є декілька гарних прикладів, коли реально клієнти активно йшли до цієї компанії. Це не головний інструмент просування товару, так виявляється? Для деяких компаній це вже стало основним інструментом в соціальній мережі. Тому що раніше, навіть 5 років тому, ми відкривали там пошту, сайт новин, сайт ще якийсь. А зараз ми відкриваємо Фейсбук, і в стрічці є все. І новини, так, і відео, і телебачення там вже присутні, і новини друзів. Тобто це той формат, який дуже зручний. Звичайно, зараз ще дуже ростуть месенджери, там Viber, WhatsApp і так далі. Це теж такий майбутній тренд, який ще в Україні не сильно використовує бізнес. А за кордоном? За кордоном? Ну, за кордоном Twitter, наприклад, прекрасно йде, а у нас всього 16% охоплення Twitter, яке вже другий рік не змінюється. Але у нас гарно йде, росте Instagram, наприклад. Та, картиночки, фоточки, ми любимо, у них зараз 21% охоплення, наприклад, всіх інтернет-користувачів. Ось така порада маленька. А чи варто будувати систему рекомендаційного маркетингу в онлайні? Рекомендації. Ну, я не знаю, як ви, але я і багато моїх друзів, ну, дуже багато кого шукаємо за рекомендації. Я думаю, це і притаманно Україні, в принципі, і та й в світі така є ситуація, особливо для сфери послуг, коли ми завжди спитаємо друзів, до якого піти лікаря, до якого там, не знаю, перукаря і так далі. Тому зараз це робиться простіше, тому що можна не питати або написати запитання в соцмережах, так, або просто зайти на сторінку компанії і подивитися, які відгуки є там. Це дуже просто. Інструмент Фейсбуку дозволяє, там кожна людина може оцінити, поставити зірочки. І, звичайно, якщо бренд за цим не слідкує, в нього оцінка там четвірочка, трійочка, то зразу потенційний клієнт так має сумніви, от, наскільки варто звертатися до цієї компанії. Тому слідкувати за відгуками на Фейсбуці обов'язково треба. І не тільки слідкувати, я думаю, це таке питання управління рекомендаціями. Тобто, з одного боку, компанії мають мотивувати клієнтів залишати відгуки на Фейсбуці, в Гуглі, на сайті. Тут треба подумати, залежно від того, що потрібно компанії. Крім Фейсбуку, є, наприклад, сервіс Foursquare для конкретних місць. Кав'ярні, ресторани, готелі. От дуже зручно в подорожі, коли ти не знаєш, який ресторан піти чи де зупинитися. Ти відкриваєш Foursquare, бачиш в радіусі якихось там 100-200 метрів, які є заклади, бачиш їх оцінку відразу. І ти можеш, ну, я дуже багатьох людей знаю, що вони реагують на ось ці оцінки. Так само і Фейсбук дозволяє дивитися зразу оцінку і вирішувати, йдемо ми в цю компанію, чи звертаємось ми до неї за чимось, чи не звертаємось. Тому обов'язково мотивувати залишати відгуки, працювати з ними на негативні, відповідати, не просто відповідати відписочками, а реально пропрацювати і пояснити людині, в чому була справа, чому негативний відгук,
І в таких випадках навіть люди ж дивляться, як відреагувала компанія. Почала сваритися з клієнтом чи зробила все правильно. Тому рекомендації... Дуже важливо це. Це однозначно один з ключових. Які от уже дійсно доказані соціальні сітєві, або, може, просто назовемо веб-інструменти, які доказали свою ефективність для, в даному випадку, навіть для компаній в отриманні цих самих рекомендацій? Залежить, звичайно, від продукту, від того, що компанія продає, і залежить від того, як отримують інформацію її споживачі. Наприклад, якщо ви знаєте, що ваша аудиторія сидить в соцмережах, ви, звичайно, слідкуєте за тим, щоб ваша сторінка була гарно наповнена відгуками. Так? Можна замотивувати клієнтів подумати, як. Є дуже багато способів. Якщо клієнт задоволений сервісом, він, як правило, і сам залишить цю рекомендацію. Але якщо ви хочете цей процес прискорити або систематизувати, то це варто тоді подумати про те, щоб в бізнес-процес вашої компанії, коли ви обслуговуєте клієнта, зразу додати цей момент, щоб ваш працівник в кінці цього процесу запитав, так, запропонував залишити рекомендацію. Якщо у вас, наприклад, інтернет-магазин, це дуже легко автоматизувати, виконане замовлення, і відразу ж у той же день приходить запит на емейл, будь ласка, оцініть наш сервіс, напишіть два слова. Да. Це дуже легко зробити, розсилки, настроїти цю розсилочку, налаштувати, і я деколи навіть дивуюся, що люди з задоволенням це роблять. Вони люблять ділитися своєю думкою, вони люблять, коли їх запитують про їхню думку. Да? Тому дуже варто цим зайнятися. Ще один момент стосовно рекомендацій. Для деяких компаній, яких споживачі більше люблять відео, наприклад, формати, так? Є компанії, які мотивують споживачів залишати відео, короткі ролики. Зараз у всіх є смартфони, відео коротенькі на хвилинку зняти – це не проблема з продуктом, наприклад. І тому такий формат дуже ефективний сьогодні так само. Є ще багато моментів, як можна це зробити. Ну, наприклад, ще важливо залишати гарні рекомендації в Гуглі, да, для компанії. Тому що от я нещодавно, наприклад, обирала стоматологічну клініку, поруч з домом шукала. І я вбила в пошук одну назву, ту, що найближче. А Гугл розумний, він мені показав клініку, де дуже багато гарних відгуків, яка трошки далі, там на пів кілометра. Але, звичайно, ми пішли туди, тому що відгуки свою силу довели. Звичайно, про це варто подбати. Ну, є різні методи досліджень, аналізу якості сервісу, які говорять про те, що для того, щоб споживач залишив рекомендацію, він має бути дуже задоволений сервісом. Тобто, якщо оцінювати по 10-бальній шкалі, чи задоволені ви обслуговуванням, 0 – незадоволений абсолютно, 10 – максимально задоволений, то дослідження показує, що тільки ті люди, які відповіли 9-10 – залишать вам гарну рекомендацію. Тобто не від 5 і вище. Тільки дуже високий бал має бути отриманий, щоб дійсно людина була настільки задоволена, що їй хотілося б поділитися цим своїм переживанням з приводу вашого там обслуговування, наприклад. Тому для компанії порада найпростіше – це надавати настільки класний сервіс, так, що людина не зможе не поділитися ним своїми враженнями. Ми ж зараз продаємо не продукцію, ми зараз всі тренди світові йдуть до того, що ми продаємо якісь враження, так? То так, ми продаємо так людям якусь емоцію. Так, не конкретно там чай, а ми за цим чаєм будуємо цілу там картину за ним, у нас за ним стоїть. Тому перший спосіб – це перевищувати сподівання. От людина сподівається, що їй просто пришлють коробочку з доставкою, а ви до коробочки докладете, наприклад, якийсь невеличкий сувенір, але який буде ексклюзивний. Так? Не те, що там брелочок за 2 гривні. Ви зробите щось таке, яке тільки у вашої компанії. От треба пошукати. Тут має або власник, або маркетолог подумати, пошукати якісь варіанти. Це може бути щось вручну зроблене, маленьке. Тобто тут головна не стільки цінність, вартість подарунку, скільки увага до людини і оцей вау-ефект чи ефект несподіванки. Так? Тобто людина не чекає, вона отримала більше, ніж очікувала. І тоді набагато більша ймовірність того, що людина відповість, дасть рекомендацію. Але у нас же люди, не у нас всюди, люди трошки ліниві, тому що інформації море, брендів тисячі кожен день ми зустрічаємо. Тому завдання бізнесу – спростити оцей канал для рекомендацій. Так? Тобто оцей лист, який приходить зразу після замовлення, він нам просто допомагає. Так? От одне посилання або поставити одну оцінку і все, від вас більше нічого не вимагається. Там 10 секунд ви витратили на це, компанія вже задоволена.
Тобто задача бізнесу зрозуміти, які рекомендації йому потрібні, текстові, фото, відео, або зразу вийшли ви з того ж стомат-кабінету і зробили фотографію з лікарем. Два слова сказали. Тобто це треба спростити цей процес отримання рекомендацій, максимально простий, щоб він займав у клієнта цікавий, не більше 2 хвилин. І цікавий. Якщо не вийшло у вас отримати, ви бачите, що відгук не... Це не рекомендація, а навпаки критика. Звичайно, треба це пропрацювати. Це насправді дуже сильний інструмент і можливість для росту бізнесу. Тобто, навіть якщо ви не хочете рекомендацію, оцей момент спитати, чи сподобалося вам, і отримати фідбек, навіть негативний, це дуже цінно насправді. Тому що власник, директор бачить ці відгуки. Я дуже рекомендую, щоб такі відгуки йшли прямо на імейл когось з топ-менеджерів, так? І відразу ви бачите реальну ситуацію в компанії. Та? Навіть якщо у вас звіти внутрішні красиві, то прямий зв'язок від клієнтів – це дуже цінно насправді. Ольга, что касается вот это очень интересный момент работы с каким, предположим, это неудовлетворенный, да, какой-то негативный опыт. Это должно все, по вашему мнению, происходить в открытой плоскости, да, нашего сайта, моего приложения и там компании и так далее. Или же все-таки пока я не решил, пока мы не решили эту задачу, пока мы не получили положительного ответа, это не выносить на, предположим, на обсуждение. По-перше, это зависит от того, как мы отримали цю скаргу, наприклад, так, чи цей відгук. Якщо він відкрито прийшов, однозначно ми маємо з ним працювати відкрито. Я категорично проти видалення чогось зі сторінки чи з сайту компанії. Тому що це просто некоректно, так? По-друге, це, знову ж таки, для компанії можливість красиво відіграти цю ситуацію і перетворити незадоволеного клієнта на прихильника. Я розумію, що це не в 100% ситуації можливо, але якщо дуже постаратися, в 90% ситуацій можна виправити. І ваші наступні клієнти будуть бачити, як ви працюєте не тільки з щасливими клієнтами, а як ви вирішуєте конфліктні, проблемні ситуації. Це набагато важливіше, як на мене. Тому однозначно відкрито, нічого не видаляємо, просто коректно працюємо з цими відгуками. Якщо власника чи там того, хто працює з даним клієнтом, трусить від ярощів, якщо клієнт дуже неправий, треба заспокоїтися, подихати спокійно, або дати написати відгук, потім дати його комусь, хто спокійний, так? Колезі якомусь, попросити перечитати, видалити всі там вигуки, які не потрібні даному клієнту, і запостити вже спокійний, красивий, нормальний відгук. Емоції всім притаманні, це нормально. Просто деколи їх треба стримувати. Так, всяке буває. Ольга, дуже дякуємо, що ви сьогодні були в нашій програмі. Тепер точно, думаю, бізнесмени, керівники компанії будуть знати, як використовувати соціальні мережі для того, щоб їх товар був номер 1. Дуже дякую. Большое вам спасибо за ваші абсолютно прикладні совети. Спасибо большое.